Оголошення та плакати майже сторічної давності презентували на огорожі Івано-Франківського музею визвольних змагань імені Степана Бандери. Експозицію влаштували до 99-ї річниці Західноукраїнської Народної Республіки. Організатор, директор музею визвольних змагань Ярослав Коричук каже, що зараз дуже важливо нагадувати пересічним українцям про історичні події минулого. Основною метою було продемонструвати і передати дух тої епохи, продемонструвати через призму оголошень, плакатів, які на той час з'являлися на вулицях міст Західної України, в тому числі і нашого міста Станіславова, і міста Коломиї. Це різноманітні і військові звернення, і звернення до цивільного населення, які, в принципі, можуть відобразити процеси державного будівництва Західноукраїнської Народної Республіки. Унікальність виставки в тому, що більша частина повідомлень друкована трьома, а інколи й чотирма мовами. Це, за словами директора музею, свідчить про демократичність ЗУНР щодо євреїв, поляків та інших національних меншин. Більша частина оголошень – це з нашого державного архіву Івано-Франківської області, які зберігаються у них. Частина – це із нашої музейної колекції. Відповідно, що кажу, хочу наголосити, що вони відображають дійсно ту епоху. Ми намагалися ними десь передати часткові хоча б відчуття того, як жили тодішні мешканці. Науковий співробітник музею Василь Тимків каже, що окрім поховань бійців ЗУНР у меморіальному сквері, є ще й докази поховання воїнів на колишньому цвинтарі села Княгинин, що зараз входить до міста Івано-Франківська. Наше містечко Станіславів і сусіднє містечко Княгинин, які пізніше об'єдналися в одне місто, були і епіцентрами визваної боротьби 18-20 років, власне, українсько-польської війни, війни ЗУНР з польською державою, яка почалася фактично з перших листопадових днів ще 18-го року. І, до прикладу, в нашому місті є поховання вояків української галицької армії. Більш відоме і упорядковане – це те, що знаходиться в меморіальному сквері. На виставці показали 6 документів, хоча в архіві, за словами працівників музею, їх значно більше. Перепоною для оприлюднення стали погані погодні умови, сильний поривчастий вітер та дощ. Роксолана Бичай, Роман Булелик, ТРК, Карпати.